День Червоного Марса. Мої найкращі вітання, щоб він був прихильним до вас сьогодні. Одягаємо щось червоне, деталі червоного. 22.02.2022. 6 двійок. Про них, до речі, навіть згадувала знаменита сліпа Ванга. Про цей незвичайний день, зеркальний день, містичний день. Це самий енергетично потужний день у тисячолітті. Кажуть, що сьогодні ми обов'язково повинні складати плани, думати про майбутнє. Якщо з кимось посварились, можна сьогодні помиритись, заводити нові знайомства. Надзвичайно сприятливий день для весілля, для сватання. Плани найбільш ось такі бажані ми повинні складати о 22-й годині та ще й 22-й хвилині. Але цього мало. Ще й за східним календарем сьогодні 22-га місячна доба. Так що не 6 двійок сьогодні, а всі 8 двійок. Ну а що це значить? Це день турботи про діток. Батьки можуть стати сьогодні найкращими вчителями для своїх чад. Це день дуже сприятливий для бізнесменів, для поетів. Вони можуть отримати справжнє натхнення. Наш захисник на сьогодні – це бурштин. Особливо він корисний, як оберіг для діток. Ну і сьогодні дуже добре іменинникам подарувати орхідею. Вона притягує позитивні енергії Всесвіту. Ну і також сьогодні місяць перейшов, він ще, правда, вчора, в знак Скорпіона. В день Скорпіона у нас підсилюється критичний розум. Ми хочемо щось смачненьке, щось солоденьке, настягнене на борошняні вироби. Ну і, звичайно, дуже добре поїсти овочі, фрукти в будь-якому вигляді. Найкраще, звичайно, в запеченому або пароварці. У Японії святкують День кішок. Ми теж приєднуємось до Японії і теж будемо сьогодні дуже гарно частувати наших хвостатих улюбленців. Ну і також сьогодні невелика магнітна буря, так що метеозалежні повинні берегтися. Не забудьте о 22-й годині, 22-й хвилині задумати найзаповітніше бажання. Воно обов'язково здійсниться і в цьому посприяє розташування небесних світил.